Зараз будемо спілкуватися про ситуацію на українських фронтах. З нами на зв'язку військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Доброго ранку, студія. Героям слава. Давайте почнемо з заяви президента Зеленського. Він збирав ставку Верховного Головнокомандувача і сказав, що окупантам готують ще потужнішу протидію, і війна закінчиться, ну, він сподівається, що війна закінчиться в найближчі місяці. От ще потужніша протидія, що це має означати? Ще потужніша протидія, ну, це, мабуть, результат цього, цей вислів є результатом того, що ми почули від наших союзників по НАТО за підсумками вчорашньої розмови про те, що підтримка України продовжується, мало того, вона нарощується. І вже нікого не викликає сумніви необхідність забезпечення України передовим озброєнням і бойовою технікою вже новітніх зразків. І саме це дає нам підстави говорити про те, що боєздатність і бойова спроможність наших підрозділів сил оборони буде збільшуватися, і ми зможемо проводити більш масштабні наступальні операції, які матимуть на меті звільнення української території. Добре, там напередодні ще одна була цікава історія, яка пов'язана була з заявою Урсули фон дер Ляєн. Їй навіть потім, ну, відео її виступу і твіт в соціальній мережі, тобто її допис, був відредагований, тому що вона сказала про приблизно 100 тисяч втрат українських, але потім, значить, відредагували, що це малося на увазі і вбиті, і поранені. А, власне, тут ще одна деталь – співвідношення санітарних втрат до безповоротних. Тобто, мається на увазі ті люди, які отримали якісь поранення, полікувалися і знову стали в стрій. Віталій Дейнега, засновник «Повернись живим», зараз він працює над іншим проєктом, так от він зі своїх даних каже, що у нас співвідношення санітарних до безповоротних десь 1 до 7, 1 до 10. Тобто, якщо уявити, да, хоч цього там у відкритих джерелах немає, що загинуло, ну, наприклад, 10-20 тисяч українських захисників, то зрешти 80, ті, що могли отримати поранення, частина знову в строю. І це підтверджується там моїми даними про там з одного проекту, де навіть там, коли пошкоджені кінцівки, коли треба пластини ставити на кістки, все одно 65% таких бійців прагнуть повернутися на фронт. Це і багато з них повертається, як тільки видається така можливість, як тільки лікарі відпускають. Що ми маємо розуміти з оцими описами рівня втрат у нас і у окупантів? Ну, перш за все, пані Урсула була недалека від правди, якщо говорити про загальний рівень втрат, тому що крім вбитих, поранених, є ще такі категорії, як полонені, ті, що пропали безвісти і так далі, тому подібне. Тобто, загалом треба розуміти масштаби тої трагедії, яку переживає на сьогоднішній день Україна з приводу війни. Щодо співвідношення втрат, ви знаєте, тут є надзвичайно важливим рівень саме медичного забезпечення і спроможності здійснити медичну евакуацію наших людей, наших бійців, які отримали поранення. Тому що саме на цьому етапі втрати можуть зрости, і ми це спостерігаємо в російських підрозділах, де питання медичної евакуації не надається належна увага, і тому рівень їхніх санітарних втрат значно більший. Мало того, неготовність росіян до цієї війни призвела до того, що навіть на процесі госпіталізації, на етапі госпіталізації, такі показник, як гангрена, є значно більшим, збільшується. А це говорить про те, що навіть тим, кого вдалося доставити до лікувальних закладів на окупованій території або на території Росії, не завжди вчасно надається допомога, і таким чином, підсумовуючи, якщо ми говоримо про рівень втрат, то звісно, що рівень втрат противника значно більший на всіх етапах. Це стосується і тих, що безпосередньо були знищені під час бойових дій, і ті, що отримали поранення. Тому що відсоток тих, хто повертається після поранення в стрій, там значно менший. І ми чули багато перехоплень Служби безпеки України, де навіть родичі пропонували своїм бійцям або тим, хто зараз на фронті, прострілити собі руку і ногу для того, щоб отримати поранення і уникнути подальшої участі у бойових діях і таким чином врятувати своє життя. Тобто мотивація в них так само грає дуже важливу роль щодо того, наскільки вони готові після поранення повертатися в стрій. Таких не дуже багато, скажімо так. Американський інститут вивчення війни каже, що росіяни не зробили висновків.
і тому зазнають великих втрат, особливо під час боїв навколо Бахмута. І там уже я вчора бачив те, що не тільки вагнерівці, а ще якісь приватні військові компанії там беруть участь у штурмах. Що їм так цей Бахмут от став поперек горла? Ну, тут треба розуміти два аспекти. Перше, коли росіянам ставиться задача, вони, незважаючи на зміни в обстановці, намагаються її виконати аж до відміни, не зважаючи ані на втрати, ані на доцільність того, що вони роблять. І таким чином ми вже сьогодні спостерігаємо ситуацію, коли оперативна доцільність цієї операції втратила сенс на тлі того рівня втрат, які вже отримали російські окупанти на цьому напрямку. І вони відчайдушно продовжують свої спроби прорватися в районі Бахмута. Що стосується, чому настільки це важливо, ну це виходить з оперативних постулатів російської армії, які базуються на базових поняттях 20-го століття. Тобто прорив оборони в районі Бахмута, з їхньої думки, на їхню думку, призведе до виходу на оперативний простір і дасть їм можливість оперувати по напрямку на Костянтинівку, що є таким терміналом залізничним, і по напрямку на Слов'янськ. Як вони думають, таким чином вони виходять в тил нашому групуванню і будуть гнати українські війська аж до кордонів Донецької області, щонайменше. Вони ніяк не можуть второпати, що українська оборона базується на інших абсолютно принципах, на принципах маневреної оборони і мережі укріплених позицій. І саме тому вони намагаються все ж таки підтримати те, що вони собі самі уявили, і відчайдушно б'ються головою об укріплення Бахмута. Давайте ще трошки про схід. Сватове, Креміна, це Луганська область, і ми чуємо про бої в тих краях уже кілька місяців, і зараз є повідомлення від Генштабу, що вони там активно намагаються якісь інженерні укріплення робити, значить, обладнуватися, заливатись бетоном. От це для них, ну я не знаю, вчіплятися за останню надію, от, бо про Сватове ми говорили приблизно місяць тому, і там уже Сватове Креміна, оця траса, вона вже частково є, наскільки я розумію, під українським вогневим контролем, і ну там часу у окупантів можливо не так багато лишається. Абсолютно, треба просто розуміти, що вся ця лінія Троїцьке, Сватове, Креміна, якщо вже говорити так, це фактично є опорна дорога, через яку здійснюється забезпечення підрозділів російських військ, які утримують позиції в Луганщині. І Сватово в цій обороні є таким ключовим елементом, адже із визволенням Сватово противник втрачає можливість утримувати більшу частину північної Луганщини, а ми виходимо на оперативний простір, тому що противник просто фізично не мав змоги і не має змоги створити мережу укріплених позицій на всю глибину цієї території. Таким чином, і зараз ми спостерігаємо просто відчайдушні гарячкові спроби противника у будь-якою ціною закріпитися і не дати можливості нам прорвати їхню оборону і вийти на оперативний простір. Тому що для нас після Сватова наступною ціллю буде Старобільськ, що є очевидним. І треба розуміти, що Сватово є ключовою позицією ще і по напрямку на південь, адже ми згадуємо Сватово Креміна, а далі Рубіжне, далі Сєвєродонецьк і Лисичанськ. І якщо ця траса буде підрізана, то угрупування противника у Сєвєродонецьку і Лисичанську опиняться в досить складній ситуації. І стійкість оборони на цьому напрямку так само послабне. Противник це абсолютно чітко усвідомлює, і саме тому ми спостерігаємо зараз такі активні дії по створенню якихось там ліній оборони, додаткових укріплень і тому подібне. Тому ситуація там залишається надзвичайно складною, і нам, збройним глядачам, подається, що там все спокійно, але це хідне уявлення, тому що інтенсивні бойові дії не завжди відображаються у приміщеннях на карті. А то, що ми бачимо і спостерігаємо, як фахівці, то ми відзначаємо високий рівень інтенсивності бойових дій, і штурмові дії наших підрозділів продовжуються на цьому напрямку.
зрештою. Так от, Сполучені Штати хочуть розширити масштаби бойової підготовки і хочуть ще й в Німеччині навчати 2,5 тисячі українських вояків. Я днями бачив повідомлення, що за останній період сформовано в Україні принаймні 2 нових абсолютно бригади. Це ті бригади, які, ну, бійці яких пройшли вже навчання, десь це не уточнювалося. 2,5 тисячі додатково. Що це означає? 2,5 тисячі – це фактично така ж сама бригада, тобто ми отримуємо з вами комплекс тренувальний або програму підготовки бригадного рівня, що значно підвищує рівень нашої боєздатності і боєготовності, мається на увазі підрозділів Сил оборони, і найголовніше, що це буде проводитися вже в одному місці за єдиним планом, за єдиною програмою. І треба розуміти, що така частина або навіть з'єднання як бригада – це не просто стрілецькі підрозділи, це і підрозділи артилерії, це танкові підрозділи, підрозділи забезпечення. І саме в цьому полягає і унікальність, і кричуча необхідність такої підготовки, що ми проводимо комплексну підготовку для цілого військового організму. І такі рішення треба дуже вітати, особливо враховуючи і знаючи, наскільки затратними є заходи з такої підготовки. Тому ми маємо бути вдячні нашим американським союзникам за надання нам можливості проводити такого рівня навчання для наших підрозділів. Ну і по суті це ж ще один ризик знімає, тому що по базах підготовчих, по Десні, по Яворову окупанти здійснювали удари. І по суті, як на навчальній базі зібрати одночасно навіть 500 людей десь на території України, це означає наражати їх на небезпеку. Я ж правильно розумію цей аспект? Абсолютно правильно ви розумієте, і більше того, знаєте, іноді дуже важливо, особливо при створенні таких нових підрозділів, усвідомлюючи все ж таки, знаєте, певну інертність нашої військової системи і, ну, скажімо так, тягу до старих радянських принципів, вирвати, вибачте за таке порівняння, підрозділ і провести підготовку в абсолютно, ну скажімо так, чистих, клінічно чистих умовах натівських структур, натівських підрозділів. Це надзвичайно важливо. Це нова армія, фактично. Це нова армія. Добре. Ну і на фінал. Нові системи NASAMS, хоча повідомляється, що фінально вони надійдуть аж у 25-му році. Тобто це означає, що наші союзники, це ж американці, в даному випадку законтрактували 1,2 мільярди для Raytheon-а. Це означає, що там постачання уже перейшло в, я не знаю, на стратегічний рівень. Уже люди враховують те, що знадобиться через 3 роки. Саме так, треба розуміти, що розгортання такого виробництва свідчить ще раз про беззаперечну підтримку і зацікавленість цивілізованого світу у перемозі України і надання нам сил та засобів для захисту від збройної агресії. І це розбиває вщент всі ці повідомлення або провокаційні тези про те, що Захід втомився від України, про те, що там нас будуть спонукати до перемовин. До цього мова не йде. Ми бачимо цю реакцію, і причому ця реакція вже підтверджується конкретними фінансовими показниками і конкретними матеріальними результатами в даному випадку. І треба розуміти, що така зброя, як NASAMS, власне, як і Арісті і інші види високотехнологічної зброї, не є такими видами, що продукуються там протягом дня чи двох. Це надзвичайно складний і наукоємкий комплекс, який потребує багато часу і зусиль. І саме тому ці контракти розтягнуті, якщо можна так висловитися, у часі на кілька років. Але це дуже важливо для нас, і ми розуміємо, що наша протиповітряна оборона буде тільки нарощуватися і посилюватися. Добре, дуже дякую за те, що включаєтеся, дуже дякую за те, що роз'яснюєте. Військовий експерт Сергій Грабський зараз був з нами на зв'язку, говорили про складну ситуацію на Сході, про можливі терористичні загрози для Європейського Союзу з боку терористичної Російської Федерації, ну і про те, що відбувається на українських фронтах. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.